Майже 7 годин повітряної тривоги у Києві з невеличкою перервою. Київ ворожі безпілотники тероризували зночі увесь ранок. Вони заходили з різних напрямків і летіли дуже низько. У КМВА повідомили, що всі дрони знешкоджені. Падіння уламків зафіксували у 6 районах – Солом'янському, Святошинському, Шевченківському, Голосіївському, Печерському та Дніпровському. Рештки збитого дрона влучили в офісну будівлю у Шевченківському районі. Уламкові шахедів падали і в Солом'янському районі на території житлової забудови. За попередніми даними, у кількох будинках пошкоджено вікна. А на Відрадному шахет влетів у будівельний кран, після чого вибухнув. У довколишніх будинках повилітали вікна. У Святошинському районі спалахнула пожежа у житловій багатоповерхівці. Там двоє потерпілих, одному надали допомогу на місці, іншого шпиталізували. Це поліцейський, який допомагав мешканцям будинку, що палав у нього отруєння засобами горіння. У Святошинському районі працюють медики та рятувальники. І наша Світлана Березівська теж на місці. Вона з нами на прямому зв'язку. Світлано, я бачу, що ти в укритті. Під час попереднього вімкнення якраз лунала повітряна тривога знову в Києві. І зараз ви перемістилися в укриття. Розповідай, що відомо на тепер. Ну, власне, щойно була повторна повітряна тривога, і ми разом з іншими людьми заховалися, і ми бачили, що сюди в укриття приходило дуже багато людей, адже ми тут, в Святошинському районі, перебуваємо з самого ранку, і тут було дуже гучно, тут літали шахеди, були гучні звуки ППО, і тут зафіксовано найбільш руйнівні наслідки падіння уламків шахедів. Вони влучили в висотку, 15-16 поверхи житлової висотки. Ми знаємо, що в той момент, коли там знаходились люди, які дивом не постраждали. Постраждав лише, як ви вже говорили, рятувальник, який приїхав на гасіння пожежі. Він надихався отруйних газів, його шпиталізовано. Більше постраждалих поки що тут немає. Проте кілька десятків людей з цього будинку було евакуйовано. Їм надають допомогу рятувальники, медики, психологи. Розгорнуто тут штаб поруч допомоги. А в зруйнованих квартирах на цю хвилину працює оперативно слідчі група. Ми знаємо, що вони з'ясовують, наскільки можливо сьогодні далі, чи наскільки аварійний цей будинок, адже, за словами мешканців, пішла тріщина по будинку. Власне, що кажуть мешканці? Адже повсюди потріскали вікна, і люди, більшість, багато людей налякалися. Що кажуть мешканці про сьогоднішній ранок? Прошу, пряма мова. От воно гуло, і раптовий, дивимося в вікно, бо це ж напроти, і горить, і крики, і все. О 6 ранку ми прокинулися того, що такий був зрив, а в нас якраз воно балкон на 10-му поверсі. І повністю було видно, як загорівся та 15-й поверх, а від нього пішов та 16-й. У мене дитині 5 років. Та схватили на руки, побігли. Та балкон у нас рамонт. Та вибило. То, в общем, я перелякалась, але я не перелякалась так, щоб вау. Мені було страшно, але я відчувала, що я в безпеці, бо в мене все ціле. І я бачила, що горіть на верхніх поверхах, і до мене ще треба горіти. Ну, я за себе, я була не так знервована, але там пострадали люди. Як ми бачимо, люди травмовані, вони в стресі, і вони справляються з цим, як їм надають допомогу, і наскільки аварійні наслідки руйнувань. Ми залишаємося тут на місці слідкувати, і про це в наступних випусках ТСН ми розкажемо вам більше. Дякую, Світлано. Ми ще повернемося до вімкнення з вами. З місця падіння уламків у Святошинському районі з нами була Світлана Березівська. Я лише додам, що також ускладнений рух зі столиці до Ірпеня через падіння уламків ворожого дрона просто на проїжджу частину. Ще скажу, що монітори повідомляють про те, що, можливо, буде повторна атака на столицю і передмістя. Тож, якщо будуть сигнали повітряної тривоги, обов'язково прямуйте в укриття, тому що є підвищена небезпека. Я тим часом продовжую випуск.